Відтепер усиновлювачам дітей-сиріт держава гарантуватиме оплачування відпустки. Відповідне рішення нардепи ухвалили під час сьогоднішнього засідання Верховної Ради. Ті, хто всиновив одну дитину, матимуть 50 днів відпочинку. Якщо дві і більше – до 75. Комітет з питань соціальної політики протягом цього року добився прийняття у Верховній Раді України низки ключових законопроєктів для простих звичайних людей. Ну, єдине скажу, ми 3 мільйонам родинам повернули право на субсидії. Комітет соціальної політики настоює на тому, щоб останні місяці роботи цього парламенту, коли вже немає коаліції, парламент віддав борг простим людям.